Сергієві 42 роки. Вдома на нього чекають любляча дружина та четверо діточок. На фронті він півтора роки. Куля вже потрапляла в тіло чоловіка, але до лікарні з серйозним пораненням потрапив вперше. Куля рикошетом. Сюди зайшла, сюди вийшла. Ну так, да. А потім товаришу ще в коліно зайшло. Як каже сам боєць, розумна куля крупного калібру увійшла в його праве плече, а вийшла через ліве. Життєво важливих органів не зачепила. Сергій потрапив під обстріл у Мар'їнці. Перед тим, як його доставили до лікарні Мечникова, чоловік переніс кілька операцій на пораненій руці. Красноармійські мене прооперували два рази і доставили сюди. А тут вже якби так, все на місці буде робити. До лікарні Мечникова доправили не лише Сергія, а й ще сімох хлопців. Вісім чоловік доставлено за вихідні з зони АТО, шестеро бійців з тяжкими мінозривними раненнями, один із них крайне тяжкий, це боєць 74-го відрядження, у нього ранення голови на виліт і ранення ноги, розірвані сосуди. І в настоящее время возникают две проблемы для того, чтобы ее спасти. Это, во-первых, компенсировать ранение. Он уже самостоятельно задышал. Буквально 10 минут назад сняли аппарат искусственной вентиляции легких. Сосудистые хирурги сшили вену и артерию. И мы надеемся, что потихонечку придет выздоровление. Інші бійці мають позитивну динаміку. Лікарі сподіваються ближчими днями перевести їх з реанімації. Олександра Євдокимова, Максим Клименко. Новини 51-го.